Привіт! Мене звуть Оксана Коротка. Я косметолог і засновниця клініки естетичної медицини. Я Антон Василюк. Я стоматолог-хірург та власник стоматологічної клініки. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами новиною, яка невдовзі може змінити ваше життя. Ми оголошуємо про спільний благодійний проєкт «Посміхнені та красиві». Це проєкт для людей, які в силу життєвих обставин не можуть пройти лікування самостійно. Метою проєкту є допомога людям, зовнішність яких була знівечена дефектами шкіри та проблеми ротової порожнини. Ми допоможемо втілити мрію в реальність та покажемо, що все можливо. Для участі в проєкті потрібно встигнути заповнити анкету до 1 лютого. Ми чекаємо на тебе! Зроби перший крок до втілення мрії в життя!